Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. На ремонт 164 погонних метрів вулиці Преображенської муніципалітет планує витратити досить значну суму з міського бюджету. Йдеться про ділянку від Пантелеймонівської до Новощепного ряду, яка, на відміну від решти Преображенської, довгий час залишалася нереконструйованою. По чому одеситам обійдеться погонний метр оновленої проїжджої частини, дізнавалася наш кореспондент Діана Альбітар. 16 лютого 2021 року управління дорожнього господарства Одеської міської ради оголосило тендер на капітальний ремонт вулиці Преображенської на ділянці від Пантелеймонівської до Новощепного ряду, тобто біля Привозу. Приблизна сума становить близько 92 мільйонів гривень. Довжина цієї ділянки складає 164 метра, а площа покриття, яка підлягає капітальному ремонту, більше 7 тисяч квадратних метрів. Крім власне проїжджої частини, планується привести до ладу тротуари, перекласти комунікації, трамвайну колію та контактну мережу. Ремонт – це, звичайно, добре. Однак перше питання, яке виникає у багатьох – чому власники приватного ринку «Привоз» не беруть участі в його фінансуванні? Адже саме туди прибувають сотні вантажівок із продукцією та тисячі автомобілів покупців щоденно. Виходить, що прибуток від ринку отримують власники, а одесити за це ще й повинні заплатити зі своєї кишені? У меня простой вопрос. А бизнес, так называемый, который зарабатывает там ежедневно, он как-то участвует в этом процессе или нет? Или у нас, скажем так, недостаточно улиц более худшего состояния, нежели вот тот кусочек, о котором мы сейчас говорим? Мне странно. И я честно вам скажу, на сессии городского совета буду этот вопрос поднимать. За словами депутата, раніше планувалося витратити на ремонт ділянки 50 мільйонів гривень. Та потім ця сума зросла майже удвічі. Однак, незважаючи на таку кругленьку суму, проект не передбачає навіть спеціального трамвайного полотна. На засіданні транспортної комісії міськради чиновники управління дорожнього господарства відзначили, що не планують відгороджувати рейки, щоб трамвай не стояв в загальному потоці транспорту на Преображенській та Софіївській. Як зазначив заступник начальника управління дорожнього господарства Вахтанг Гвазава, наступного разу вони подумають про це тільки от через 12 років. Як ми будемо відділяти на вулиці Преображенка, яку ми провели 2 роки назад? Ну, якось бордюрчиком. Наступним капітальним ремонтом це можна вчити от, через 12 років. Нагадаємо, що управлінням дорожнього господарства було оголошено тендер з вибору підрядника робіт 16 лютого. Вже 5 березня відбудеться аукціон. Однак і без будь-якого конкурсу зрозуміло, що роботу буде проводити дорожня компанія, афілійована з міським керівництвом, вважає Роман Сенник. Это является частной собственностью. И вот для того, чтобы помочь своим людям, и те, которые владеют собственностью, самим привозом, и те, кто занимается строительством дорог, у нас выделяются сумасшедшие деньги. Если вспомните, совсем недавно выделили порядка 190 миллионов на Девалановский спуск. И давайте угадаем, кто его строит. Росдор строит. А? Кто строит дорогу возле привоза в 167 метров почти за 100 миллионов? Та же компания. Ремонт ремонтом, однак що буде з тими, хто торгує на цій ділянці Преображенської? На жаль, в кадрі люди здебільшого відмовлялися говорити, проте поза камерою розповіли, що й гадки не мають, куди їм діватися, та й взагалі, чи зможуть вони торгувати тут і надалі. Перекрою даже это. Вот куда денутся продавцы? И что, мы останемся без... Я думаю, что они поняли, поставят забора, да. Отсюда все-таки будут люди ходить. Это я так надеюсь. Перекроют дорогу. Ну, потому что я не знаю, что мы будем делать. Ну, люди со двора. И так нету ничего, и куда еще. Информировали по этому поводу вообще? Да, по телевизору видим, все слышим. А как вообще думаете, что собираетесь делать? Не знаю даже, что вам сказать. Надо дожить до этого. Дожить и дожить. Надо дожить до этого, куда пойду. Вообще не слышали. Есть какие-то предложения, ну, предположения, куда пойдете тогда, если... У нас есть контейнер свой. Куда вы пойдете? Не знаю. На небо. Згідно проекту кошторисної документації, ремонт вулиці Преображенської повинен бути закінчений до кінця 2021 року. Втім, щодо робіт – більше питань, аніж відповідей. Якщо підрахувати один погонний метр Преображенської, обійдеться нам з вами більше, ніж в півмільйона гривень. Чи не занадто золотий ремонт в результаті виходить? Діана Альбітар, Олександр Нелупов, інформаційна служба новин. В Одесі знову активізувалися телефонні мінери.
Тільки за один день до правоохоронних органів надійшло повідомлення про мінування відразу 5 міських комунальних підприємств, а також 2 шкіл. Одна з них розташована у центрі, друга – в Київському районі. Як повідомляють в прес-службі відомства, після того, як до поліції звернулися представники навчального закладу, на місце були направлені слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи, а також співробітники ГСЧС. Вони обстежили об'єкт та прилеглу до нього територію. На щастя, вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Як жити далі? Таке питання ставлять люди, які продовжують жити в напівзруйнованому будинку. Нагадаємо, вночі з 28 лютого на 1 березня на вулиці Ніжинській впала частина стіни архітектурної пам'ятки. Комунальникам довелося відключити від будівлі воду та газ. В яких умовах залишилися люди, дізнавалися наші кореспонденти. Байдужість місцевої влади та випробування часом призвели до руйнування однієї зі стін житлового будинку за адресою Ніжинська, 16. При цьому постраждав також сусідній будинок. Каміння, що впали, пошкодили дах та одну із квартир. На щастя, людей, які мешкали в аварійному флігелі, ще на вихідних чиновники відселили. А після цього комунальники відключили в будівлі газ та воду. Ось тільки вони, мабуть, забули, що в інших частинах напівзруйнованого будинку залишилися жити люди, кажуть мешканці. Кто там ходит, тот спать не дает. Оказывается, дом рушился. Вот и все мы эти. Утром вышли, вот такое увидели. Это же ужас один. Отрезали воду, отрезали свет, газ. Ну, света дали, воды нет, газа нет. Это вот ужас. Сейчас взяла, пошла в магазин, мивину. Будем есть мивину. Хоть сухомятку. Это вообще ужас один. Обрезали трубу, и наши флигели остаются без газа, газообеспечения. Вот. Поэтому очень сложно. Отключено отопление, не нагреть, дети больные. Ну, очень сложная ситуация. Ну, вся нагрузка сейчас на электроэнергию. Ну, вы понимаете, наши системы. Все выбивает, все безопасно даже. З'ясувалося, що перед тим, як відключили газ і воду, людей комунальники про це не попередили. Та й коли все знову підключать, теж невідомо, розповідає мешканка постраждалого одноповерхового будинку 75-річна Галина Гаврилова. Газовая служба перед тем, как отключить газ, должна жильцов предупредить. Я уже не говорю персонально. Когда-то нас предупреждали персонально, но хотя бы повесить объявление, они были обязаны это сделать. Нас застали врасплох. Я собиралась готовить ужин, это была суббота. Люди были выходные, никому ничего не сказали, отключили газ. Насколько – неизвестно. И не просто отключили, а отрезали кусок трубы. Схватила свои статки и побежала искать электроплитку, потому что кушать надо кушать. Мешканці аварійного будинку неодноразово зверталися за допомогою до місцевої влади і до комунальників. Адже тріщина, через яку і впала стіна, утворилася ще багато років тому. Писали, обращались. Це аварійний дім був з 85-го року. Ну, ніхто нічого абсолютно. Ну, аварійний да аварійний. У нас флігель там у дворі один напротив. Теж аварійний. Я не знаю, з якого року. Теж аварійний. Ну, люди живуть. Чиновники заявили, що у них все, як завжди, було на контролі. І в руйнуванні частини будинку знайшли винного. Ним виявився міфічний мешканець, який робив ремонт в квартирі. Этот дом давно держали мы на контроле, то есть в доме были выставлены маяки по той информации, которую мы это получили от жителя соседнего дома на улице Конной. Начался какой-то ремонт, что, по нашему мнению, и дало толчок, несущая эта стена, где были установлены маяки, резко начала деформироваться, маяки были разорваны, мы отселили людей в субботу, вот, вели работы, направленные на то, чтобы удержать дом, но вот ночные осадки еще то есть не удалось. Це показовий приклад того, як через такий байдужий контроль місцевої влади руйнуються будинки старого фонду. А люди через це змушені страждати. Зазначимо, будинок на Ніжинській, 16 є пам'яткою архітектури місцевого значення. Його збудували ще наприкінці 19-го сторіччя. Але, схоже, чиновників не цікавить історія нашого міста, як не цікавить доля людей.
Одеський апеляційний суд частково відмінив рішення першої інстанції щодо скасування дозволу на проведення будівельних робіт на території міжрейсової бази моряків. Нагадаємо, ще восени минулого року Одеський окружний адміністративний суд скасував дозвіл на будівництво 6 24-поверхових будівель на території Гагарінського плато. Але забудовник вирішив оскаржити це рішення та подав позов до апеляційного суду. За словами громадського діяча Олега Михайлика, представники забудовника і ДАБІ намагалися переконати суд в тому, що на території рекреаційної зони можна будувати висотки. Вот этот весь зеленый участок отдан был Одесским городским советом на коммунальное предприятие «Мирское капитальное будивництво», и они его за 600 тысяч гривен, так сказать, передали инвестору. Инвестор – это компания «Будова», которая собирается на этом участке построить как минимум 6 24-этажных домов, и в этом жилом комплексе, в будущем, как они и не скрывают, уже на сегодняшний день продаются квартиры. І на сьогоднішній день там вже проводяться строїтельні роботи. На території бази моряків вже можна побачити будівельний паркан та виритий котлован. Тому можна припустити, що одесити незабаром побачать замість зеленої зони чергові бетонні висотки. В Одесі невідомий обстріляв маршрутку. Йдеться про автобус 149-го маршруту, який в той момент рухався Люздорською дорогою. Відповідне відео було знято одним з городян, а потім викладено в соціальних мережах. На склі вікна, в яке потрапив стрілець, можна помітити отвір від кулі та численні тріщини. Тільки дивом нікого не було поранено. У вівторок, 2 березня, Володимир Зеленський вакцинувався від коронавірусу. Президент України пройшов процедуру під час поїздки в зону операції Об'єднаних сил. Слідом за главою держави дозу вакцини ввів собі і головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Натомість міністр охорони здоров'я Максим Степанов, який, як відомо, зробив таке щеплення ще напередодні, повідомив, що запис до електронної черги на вакцинацію вже зробили 39 тисяч осіб. Стати в чергу можна або на сайті міністерства, або ж в мобільному додатку «Дія». Тим часом у Верховній Раді України почали використовувати сенсорну кнопку, що зчитує відбиток пальця нардепів. А співробітники СБУ припинили протиправну діяльність чинних та колишніх посадовців МЗС України, які переміщували через державний кордон валюту, золото та підакцизні тютюнові вироби. Деталі цих та інших новин дізнаєтесь з нашого короткого відеоогляду. У вівторок, 2 березня, Володимир Зеленський вакцинувався від коронавірусу. Президент України пройшов процедуру під час поїздки в зону операції Об'єднаних сил. Щеплення зробили у військовому госпіталі Северодонецька. Зеленський отримав дозу індійської вакцини AstraZeneca Covishield. Лікарів та військових уже вакцинують. Усіх інших закликаю записатися в чергу в Дії, підписав пост в Інстаграм президент. Тим часом міністр охорони здоров'я України Максим Степанов, який, як відомо, зробив таке щеплення ще напередодні, нагадав в ході брифінгу, що запис в електронну чергу на сайті та в мобільному додатку Дія стартував 1 березня. За неповний день в такий спосіб у чергу на вакцинацію в Україні записались понад 38,5 тисяч осіб. У Верховній Раді України почали використовувати сенсорну кнопку, що зчитує відбиток пальця нардепів. За новими правилами голосування, спочатку натискається сенсорна кнопка, а потім кнопки «За», «Проти», «Утримався». Депутати перед засіданням протестували нову систему. Поки не закінчився час голосування, відпускати сенсорну кнопку не можна. Як зазначив спікер Дмитро Розумков, цей крок дасть змогу унеможливити так зване «кнопкодавство».
Контррозвідники Служби безпеки України викрили та припинили протиправну діяльність діючих та колишніх посадовців МЗС України. Учасники оборудки переміщували через державний кордон України валюту, золото та підакцизні тютюнові вироби. Усе це за використання дипломатичних привілеїв та імунітетів. Зокрема, на митному посту Ягодин контррозвідники СБУ затримали вантажний транспортний засіб з дипломатичними номерними знаками. Вилучено 140 тисяч доларів США, 67 тисяч євро, 11,5 тисяч польських злотих, майже 16 кілограмів виробів із золота орієнтовною вартістю 15 мільйонів гривень. Крім того, вилучено партію цигарок на 1,5 мільйона гривень за цінами чорного ринку. Київрада підтримала рішення про передачу пам'ятника Тарасу Шевченку у дар італійській Флоренції. Цього тижня бронзовий пам'ятник, автором якого став скульптор Олег Пінчук, вже доправили до міста-побратима Києва. Планується, що відкриють його 10 березня в день народження видатного письменника. У Франції до одного року позбавлення волі засудили колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. Паризький суд визнав його винним в корупції та в зловживанні впливом під час передвиборчої кампанії 2007 року. Тим часом владі Нігерії вдалося звільнити майже 300 школярок, які перебували в полоні у бойовиків. На індонезійському острові Суматра знову прокинувся вулкан Синабунг. В Британії повідомили про стан здоров'я 99-річного принца Філіпа герцога Единбурзького, який лікується від серцевого нападу. А у Франції за рекордні понад 8 мільйонів фунтів стерлінгів з аукціону пішла картина, написана колишнім прем'єр-міністром Великобританії Уінстоном Черчиллем. Про головні події у світі детальніше у нашому традиційному відеодайджесті. Паризький суд визнав винним в корупції та зловживанні впливом колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. Його засудили до року позбавлення волі та ще 2 років умовно. 66-річний політик, який був президентом у 2007-2012 роках, звинувачувався у спробі незаконно отримати інформацію, яка становила таємницю слідства в рамках справи про можливе незаконне фінансування його передвиборчої кампанії 2007 року. Втім, вирок, який отримав Саркозі, більш м'який, ніж просила прокуратура. Там вимагали, щоб його позбавили волі щонайменше на 2 роки. Із полону бойовиків у Нігерії звільнили майже 300 школярок. На свободу їх випустили після перемовин між владою та викрадачами. Нині дівчата перебувають у безпеці. Уряд надав їм притулок і забезпечив усім необхідним – від медикаментів та продовольства. Масове викрадання школярок сталося на півночі Нігерії минулого тижня. Такі випадки в країні не рідкість. Здебільшого нападники роблять це заради викупу. Але чи платила нігерійська влада за це звільнення – невідомо. На індонезійському острові Суматра знову прокинувся вулкан Синабунг. Стовп диму та попелу сягає величезних та вражаючих розмірів – майже 3 кілометри. Це перше потужне виверження вулкану з 23 січня минулого року. Зазначається, що останнім часом активність вулкану на острові Суматра збільшилась. Зафіксовано 13 випадків, коли Синабунг, висота якого становить 2460 метрів над рівнем моря, випускав стовпи попелу та диму. Наразі до стовпів Менно невідомо, чи є постраждалі внаслідок нової хвилі виверження. Уряд рекомендує місцевим жителям та туристам не наближатися до вулкана на відстань ближче 3-5 кілометрів, оскільки це може бути небезпечно. Британська королівська сім'я об'єдналася у своїх молитвах за 99-річного принца Філіпа, якого нещодавно перевели в лікарню Святого Варфоломія для тестування і спостереження за наявними серцевими захворюваннями. Зазначається, що члени королівської сім'ї стурбовані станом герцога Единбурзького. Вони сподіваються на те, що він впорається з усіма хворобами. 99-річний герцог лікується від серцевого нападу, йдеться в публікаціях ЗМІ. Картина «Вежа мечеті Кутубія», написана колишнім прем'єр-міністром Великобританії Вінстоном Черчиллем, пішла з молотка за рекордну ціну на торгах аукціону «Дому Крістіс». Невідомий колекціонер заплатив за неї 8 мільйонів 200 тисяч фунтів стерлінгів.
Це майже в 4 рази вище її початкової оціночної вартості. Черчилль присвятив Марокко близько 45 картин. Більшість робіт знаходиться в приватних зібраннях і належить його нащадкам. Вежа мечеті Кутубія має особливу рідкість, оскільки це єдина картина, яку Черчилль завершив під час Другої світової війни. Для аукціону полотно надала американська актриса Анджеліна Джолі. Великою популярністю у мешканців та гостей китайського міста Чэнду користується великий інформаційний екран, який розмістили на фасаді торгового центру Таїколі. Крім реклами на вигнуті під кутом 90 градусів, панелі демонструються спеціальні ролики з тривимірним ефектом. Ефект глибини можна спостерігати без спеціальних пристроїв і очок, але тільки під певним кутом. Популярністю у численних глядачів користується ролик з космічним кораблем, який нібито прямує з екрану на жваву вулицю. Але більше увагу привертає максимально реалістичне зображення лева. Подібні 3D-інформаційні панелі останнім часом стали з'являтися в інших містах Китаю, а також Японії та Південної Кореї. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре, побачимось.